Живу в Україні, місто Мукачево. Навчаюся в 6-му В-класі, ЗОШ номер 11. Більше року займаюся у творчій арт-майстерні вільного мистецтва. Викладач Лілія Максименко. Активно приймаю участь у шкільних, міських, всеукраїнських, міжнародних фестивалях та конкурсах. У конкурсі Golden Time Talent 26-го сезону я здобула призове місце. Тепер у другому фінальному турі Golden Time я створила картину «Відродження чистоти океанів на планеті». Я люблю і бережу свою планету, на якій живу, і віру в чудеса, що скоро люди всі разом відновлять чистоту, красу, мир, добро на планеті. Чиста вода – це щасливе життя.